ефірі студія «Мой город» і гість сьогоднішнього ефіру Юрій Кормишкін, голова фракції політичної партії «Наш край» в Миколаївській обласній раді. Добрий день. Добрий день. Я вас рада вітати. І для початку хотіла би розпочати з вашого бізнесу. Тому що ви, окрім того, що депутат Миколаївської обласної ради, в першу чергу ви бізнесмен, це ваша основний рід діяльності. Як ви розпочинали свій бізнес, дуже цікаво, тому що коли ви тільки розпочинали, ви були дуже молодим. І цікаво було б дізнатися, як ви будували свою команду, і чи залишились ці люди, які були з вами у Витоків, чи залишились вони зараз з вами? Доброго дня, дякую за запитання. 17 вересня 2004 року я зареєстрував підприємство ТОВ «Нік'ютас», де воно почало займатися юридичними послугами, так як я закінчив Національну юридичну академію України Ярослава Мудрого і протягом року займався юриспруденцією. В кінці 2005 року я разом з партнерами купили одне з господарств в Іланському районі, ВАД «Правда», де було 3 тисячі гектар землі. І з 2005 року перепрофілювався, тому що мені подобалося займатися сільським господарством і вже 14-й рік займаюся сільським господарством. А з приводу юриспруденції, ви сказали, що ви займалися близько року, так, як практик, я так розумію. Чому ви вирішили не пов'язувати своє життя надалі з юриспруденцією? На сьогоднішній день я і надалі пов'язую своє життя з юриспруденцією. У нас в підприємстві працює 12 юристів. І моя перша освіта юридична мені допомагає на сьогоднішній день так само вести свій бізнес, спілкуватися з людьми у зв'язку з тим, що є така освіта. Я не завершив. Добре, зрозуміло. Ну і все ж таки повернемося до депутатської діяльності. Ми за неї вже заговорили. Ваш старт політичної кар'єри відбувся в 24 роки, коли вам було. І це досить молодий вік. Ви розпочали з партії регіонів. Мені було б цікаво дізнатися, чому саме партія регіонів і з якими прізвищами можна пов'язати ваш старт політичної кар'єри? Хто вплинув? Ну, хотів би вас поправити, що я став депутатом обласної ради в 2006 році. Мені було 25 років, не 24. Трошки майже похитка. 26, да. Мій був вибір свідомий в 2006 році партії регіонів, тому що на той час на місцях я знав людей в Миколаївській області, які займалися справою і ділом. Не тільки можна було щось говорити. Вони займалися своєю справою. До 2015 року, поки не було розформовано партію регіонів, я був депутатом обласної ради від партії регіонів. Коли була ліквідована партія регіонів і президент Янукович, втікач, втік, і всіх людей, які б на місцях просто залишили в тому, що про них забули всі, було запропоновано мені перейти в іншу партію, в партію «Наш край». Я пішов і почав працювати. Що стосується тих людей, які працювали на місцях в партії регіонів, більшість із них – це є дуже порядні, справедливі люди, які на сьогоднішній день добилися в своєму бізнесі, як в аграрному секторі, так і в інших, були вчителями, школами. Але була така політична наша структура в країні, що не можна було стати депутатом, якщо ти не якійсь політичній силі. Я зрозуміла. Ну от ще дуже було б цікаво дізнатися. На той момент, коли був в партії регіонів, головою обласної ради був Ігор Дятлов, також як представник власне партії регіонів. Як склалися на той момент ваші стосунки і якими вони є зараз? Коли я став депутатом обласної ради у 2006 році, була обрана головою обласної ради Демченко Тетяна Васильівна. І до 2010 року вона була головою обласної ради, я був депутатом, членом комісії АПК. І ці вибори в 2006 по 2010 рік – це були вибори по партійним спискам. В 2010 році були вибори в обласну раду, і я йшов по мажоритарному округу від Єланицького району. І коли ми зайшли командою в Миколаївську обласну раду, то головою обласної ради був обраний Ігор Дятлов, я був обраний головою комісії АПК. І з 2006 року ми знайомі з Ігорем Дятловим, до сьогоднішнього дня спілкуємося, і є нормальні дружні стосунки. І робочі, я так розумію. І робочі. Також стосунки. Також дуже цікавий момент, який періодично з'являється ще досі в засобах масової інформації місцевих, це кредитна спілка «Флагман».
Я розумію, що це питання вже не нове, воно, можливо, не актуальне, але, знову ж таки, за особистими спостереженнями бачу, що іноді воно ще випливає на теренах засобів масової інформації. Мені дуже цікаво було б дізнатися, чому це питання ніяк не виходить з актуальності місцевих ЗМІ. Я знаю, що ви в коментарях одному з місцевих інтернет-видань казали, що це вигідно комусь. Чи, можливо, є певні представники бізнесу чи політичної еліти місцевої, кому було так, скажімо, актуально і вигідно це питання на поверхню завжди повертати? В 2005 році, як я вже говорив, ми купили господарство «Ватправда», де були одним із співвласників, власники кредитної спілки Капецький Ігор Володимирович і Капецька Наталя Миколаївна. В 2008 році, коли був розквіт кредитної спілки «Флагман», вони вирішили піти далі розвивати свою кредитну спілку «Флагман», а я в них викупив долі в господарстві «Ватправда». В 2009 році в них почались проблеми, наскільки я пам'ятаю, і з невиплатою дивідендів, невиплатою вкладів були порушені численні кримінальні справи, також і мене визивали, як людина, яка мала відношення до власників цієї кредитної спілки. Але більше того, що мене допитати як свідка два рази, нічим це не закінчилось, тому що ні юридичних, ні моральних ніяких відношень я не мав до того, що було зроблено з вкладниками кредитної спілки «Флагман». На сьогоднішній день це питання піднімається в засобах масової інформації, тільки коли якісь потрібно прийняти в обласній раді або ще перед виборами певним політичним силам і деяким людям, депутатам Верховної Ради і обласної ради, де було вигідно за щось мене може зацепити, але інших нема за що сказати, крім голословних висловів, вони не мають нічого зробити, тому що є дуже численні кримінальні справи, сьогодні воно слухається в суді, де є підтвердження, що немає ніякого відношення до цієї кредитної спілки. Мета не досягається, навіщо тоді, я не розумію. Якщо був би з цього все ж таки якась вигода? Там, я, то наскільки розумію, що деяким політичним силам і діячам, як вони себе називають, треба якось пропіарити і представити мене перед виборцями якісь погані ситуації. Але хочу сказати всім остальним, що в 2010 році я в себе виграв на округі трохи більше 40%. І в 2015 році, коли йшов на округ по Снігурівському району, по мажоритарці, я зайняв перше місце і самим великим рейтингом в Миколаївській обласній раді за мене проголосували люди. От до вашого округу також сьогодні повернемося. Буде також запитання. От стосовно рейдерських захоплень, ще було б цікаво вашої думки. Коли робиш запит, пошук і вводиш рейдерське захоплення, то в Миколаївській області це майже, це найбільший майже результат. Тобто там і озброєні захоплення, і тиск на спортшколи, і рейдерські захоплення земельно, дуже багато інформації. У 2017 році Миколаївщина стала лідером в питанні рейдерських захоплень. І тут же в 2017 році створюється штаб мобільного реагування на рейдерські захоплення. Скажіть, чи якось політична партія «Наш край» має відношення до контролю за діяльністю цього штабу? І чи є результати в питаннях боротьби з рейдерськими захопленнями? В тих районах, де були створені штаби антирейдерського захоплення земельних ділянок, це, як для прикладу, в Снігурівському районі, в Миколаївському районі, де ініціатором були і я, як голова партії, і наші депутати обласної ради від «Нашого краю», ми кожну ситуацію розглядаємо окремо. Знаєте, є такі моменти, де буває, людина каже, що її рейдерське захоплення, сама людина обробляє земельну ділянку 5-10 років без правоустановчих документів, людина пайщик, не отримує орендну плату, потім віддає якісь інші компанії і заключає договір, і питається працювати офіційно, деякі це розцінюють як рейдерське захоплення. Це, я вважаю, це не є рейдерським захопленням, а є підприємства, є випадки, де
реально міняються директора, міняються договори. Але за останні два роки, хочу сказати, крім ситуації в Миколаївському районі з депутатом Івануни, який хотів забрати земельні ділянки у депутата Садриддінова, нашого колеги, за останні два роки нічого не було. Угу. Ця ситуація якось пішла надалі? На сьогоднішній день ця ситуація зупинена, вона пішла в судових розглядах. Якщо ми бачили, там декілька місяців назад люди приходили під обласну раду мітингувати, що наш депутат Садриддінов десь не розраховується, але коли фактично подивилися документи, Садриддінов розраховувався, і навіть ці люди не являються його пащиками. Тобто це все робиться для політичного піару. Так, звісно. А це 2017 рік. 2019 рік, от буквально в п'ятницю ви особисто на своїй фейсбук-сторінці зробили заяву про те, що надходять певні листи щастя фермерам Миколаївщини і звернулися до голови департаменту агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації з тим, що вона не хоче виходити з вами на зв'язок, і хоча в публічному руслі, да, публічній площині, ви намагалися розібратися з цією ситуацією. Що це за листи щастя? Чи можемо ми казати, що рейдерські захоплення продовжують процвітати на Миколаївщині? Дивіться, рейдерські захоплення мають різну форму, різний спосіб. В деяких випадках, як, для прикладу, з цими листами, є якась громадська організація, яка хоче провести співбесіду з сільгоспвиробниками на рахунок того, що як треба працювати, як вести бізнес, як треба реєструвати договори. Я вважаю, що безпідставно управління агропромислового комплексу взяло під свою егіду і почало розсилати листи в райони, давайте будемо організовувати. Я впевнений, що таку роботу треба проводити, але повинні проводити саме департамент агропромислового розвитку і в районах, збирати всіх аграріїв, розповідати їм, це їхня робота. На сьогоднішній день в нашому державному бюджеті, в обласному бюджеті не закладені кошти в повній мірі на фінансування сільгоспвиробників, як відшкодування кредитних відсотків і інші програми немає. Але штат сьогодні департаменту дуже великий, і ефективної роботи на сьогоднішній день поки що не видно. Я думаю, що у нас буде комісія 14 травня, комісія АПК, і ми запросимо Олену Віталіну, для чого вона розповіла, як ефективно її департамент працює в цьому напрямку. А як такі бесіди, просто цікаво вже, якщо розібратися в цьому, да, як такі бесіди можуть вплинути на рейдерські захоплення? Ну, дивіться, для прикладу, по нашому законодавству до 1 січня 2013 року всі договори оренди реєструвалися по земельній книгі. З 1 січня 2013 року всі договори оренди реєструються в єдиному державному реєстрі. І один із методів рейдерського захоплення – це якщо людина, в неї був договор оренди там, на 7, на 10 років і був зареєстрований до 1 січня по земельній книгі, і деякі не дуже, будемо так казати, чесні, справедливі люди знаходять пащика, реєструють договор в ДЗК, в реєстраційній службі, і він має вищу юридичну силу. І таким чином накладається два договори. Але наше управління департаменту повинно роз'яснювати людям, нашим одноосібникам, фермерам, для того, щоб вони брали і перереєстровували ці договори оренди, щоб не було уникнути тої можливості рейдерського захоплення. Добре, зрозуміло. Стосовно доріг. Ви, як представник агробізнесу, власне. І мені така думка, що в Миколаївській області вважаються дороги чи не найгіршими в Україні. Як ви вважаєте, чи можна покласти певну відповідальність на агробізнес, власне, за те, що дороги на Миколаївщині в такому стані, в якому вони зараз знаходяться? Я хочу сказати, що дійсно так, в Миколаївській області одні з найгірших дорог в Україні. Але це не означає, що на ці дороги не виділялись деякі кошти в певній мірі. В першу чергу вам хочу сказати, що це комплексний підхід, який повинен мати відношення до Херсонської, Миколаївської, Одеської області. У нас знаходиться найбільше портів України, де все зерно з України звозиться в наші порти. І сьогодні всі власники портів, предоставляючи послуги по перевантаженню на кораблі, вони мають сплату двох видів збору. Перший платиться в Україні, а другий платиться
на офшорні компанії. Треба змінити законодавство для того, щоб всі наші порти з тієї компанії вичисляли від перевантаження суму коштів в обласний бюджет або в міський бюджет, щоб можна було робити дороги. Того, що сьогодні будемо забороняти вести 50-40 тонн, ми не уйдемо від корупційної складової. Але якщо ми можемо зробити дорогу, де будуть їхати вантаж 40-50 тонн, і буде приїжджати в наші порти, і порти будуть відчисляти податки до місцевого бюджету, не в державний, тоді будуть за ці кошти можна ремонтувати дороги. Знаєте, це все ж відношення аграрії, якщо вони сьогодні будуть вести 20 тонн зерна, собівартість перевезення, наприклад, там 100-кілометрова зона там коштує там 500 гривень. Якщо буде вести 10 тонн зерна, це буде коштувати 800 гривень, це буде лягати на собі вартість хліба, хлібобулочних виробів і всього іншого. Тобто це за собою все потягне. І якщо не будуть продаватися зерно, не будемо вести в порти, не буде в країну заходити валютна виручка. А сьогодні в Україні кожен другий долар приходить в нашу країну від аграрного сектору. Тобто треба мати комплексний підхід, але залучити порти і стівдовні компанії. Аеропорт – це важливий інфраструктурний об'єкт для Миколаївщини, але він є не дешевим об'єктом. І от як ви вважаєте, чи є перспектива того, що у обласного бюджету буде можливість залишити, зберегти аеропорт як комунальне підприємство? Чи рано чи пізно воно все ж таки буде переходити до приватної власності? І якщо буде переходити, то ви як бізнесмен купили б такий об'єкт? Придбали б? Почнемо з іншого. Я вважаю, що кожна людина повинна займатися тією справою, де вона вміє працювати гарно і отримувати певні прибутки і сплатити правильно податки. Що стосується, мав би бажання придбати аеропорт, не мав би, скажу, що зразу ні. Це не мій направлення мого бізнесу і не маю бажання навіть дивитися, як там можна працювати. Що стосується, потрібен ли аеропорт Миколаєву, Миколаївській області і що далі з ним робити, хочу сказати, що дуже багато їжджу по світу і кожна країна, деякі міста мають по декілька аеропортів. Це інвестиційна привабливість міста, кожного в першу чергу міста, де можна розвивати інфраструктуру, туристичний бізнес, тому що у нас Миколаївщина – нерозвинутий край туристичного бізнесу, хоча у нас є дуже і каньйони є, і заповідники є, і море є. Мало хто про це знає. Мало про це хто знає, треба працювати в цьому напрямку. Я впевнений, що у нас буде сесія, і депутати обласної ради підтримують також фінансову підтримку ще аеропорта. Це не дешеве задоволення, але я думаю, що за останні 10 років цей склад обласної ради, він перше показав, що ми змогли, наш аеропорт полетів. І ми повинні це довести до логічного завершення. Якщо хтось захоче, обласна рада як власник, дати в концесію або продати, треба, щоб відшкодовані були ті кошти, які були потрачені, ще й зароблені, і розвиватися. Тут немає нічого такого страшного. Ми казали, що повернемось до вашого депутатського округу, повертаємось. Робота на окрузі, на вашому. Мені цікаво, чи здійснюється комунікація з народним депутатом України, який є народним депутатом по вашому депутатському округу, і стосовно реформи децентралізації і наслідків для вашого депутатського округу, наскільки реформа децентралізації стала корисною для округу? Що стосується взаємодії з депутатом Верховної Ради від даного округу, це Сладоторським Андрієм Олексійовичем, у нас комунікації немає ніякої, тому що він для себе, я вважаю, поставив в пріоритеті місто Баштанку. Все остальне, не Нова Одеса, не Березніговато, не Казанки, не Снігирівки для нього немає, не існує. Баштанський басейн там будується. Баштанський басейн, а Снігирівки в минулому році забирається 900 тисяч спарт. Я не вважаю, що це є якоюсь правильною роботою для депутата Верховної Ради. Тим більше депутат Верховної Ради, в моєму розумінні, як юриста, це людина, яка змінює і творить законодавчі акти, закони, а не їздить
гроші, які платники податки заплатили своїми податками в державний бюджет, і їздити будувати басейни, ставити вікна, будувати дитячі майданчики. Це робота не депутата Верховної Ради, це депутата районної, обласної ради або сільської ради. Народний депутат повинен прийти прозвітувати і сказати, за свою каденцію там 4-5 років я ініціював і було втілене в життя 15 законів, 30-50 законів. Оце є робота народного депутата. І яке ще ви запитання дали? Чи реформа децентралізації стала корисною для вашого депутатського округу? В Снігурівському районі завдяки зусиллям міського голови Голоблі було зірвано процес децентралізації в квітні 2018 року. І Снігурівська громада, де мала бажання об'єднатися в один округ, вона не змогла, тому що не були прийняті вчасно рішення міської ради. І вибори до цього округу перенеслися на грудень місяць. Але ми всі пам'ятаємо, що в грудні місяці був воєнний стан введений. Потім ми всі чекали виборів, коли вони будуть призначені. І перед другим туром президентських виборів були призначені. Зараз пройдуть вибори 30 червня в громаду, там, де я був обраний депутатом обласної ради. А в 2017 році голова ОДА назвав вас латифундистом. А в 2017 році на питання журналістів про те, кого він бачить після себе головою ОДА, він відповів, що таких немає персон. А потім в 2019 вже році, знову ж таки, на питання журналістів про те, кого він бачить після себе головою ОДА, він назвав саме ваше прізвище першим. А зараз ми бачимо, що ви зробили певну заяву, яка також, до речі, викликає багато питань в суспільстві про те, що перед тим, як голова ОДА піде зі своєї посади, він має відзвітувати перед громадою, перед депутатським корпусом за всю роботу, яка була зроблена за його керівництва. Що змінювалось в ваших стосунках? Ми бачимо еволюцію, деградацію стосунків. В якому стані вони зараз перебувають? Ну, я не можу дати вам відповідь за Олексія Юрійовича, що він говорив там в 17-му році, в 19-му році. Я скажу свою позицію, що, може, так зі сторони кажеться, що є еволюція відносин, деградація і ще щось. Я хочу сказати, що в нас відносини як були, так і залишаються рівними. Він на сьогоднішній день очільник КОГА, я депутат обласної ради, голова більшості в обласної раді, голова комісії. І нам приходиться спілкуватись по всім питанням. Знаєте, моя заява декілька днів назад, що я заявив, що очільник КОГА Савченко Олексій Юрійович повинен відчитатись. Він заявив на засідання, коли нас ми збирали засідання нашої фракції, і потім публічно, що він вирішив після того, як президент Порошенко програв вибори, він є членом його команди, він бажає написати заяву на звільнення. Я впевнений, що так повинен робити кожен очільник обласної державної адміністрації, кожен депутат. Якщо я сьогоднішній день голова комісії АПК, я також повинен до закінчення своєї каденції, я також перед обласною радою, також повинен прозвітувати, що за свою каденцію голова комісії я зробив на цій посаді. І це є логічна моя заява, тому що людина хоче звільнитися, хай вона відчитається за 2,5 роки. Ми почуємо, що зроблено, що не зроблено. Подякуємо людині і все. Да, і наостанок стосовно ваших політичних амбіцій було б дуже цікаво. Ви сьогодні сказали під час ефіру, що потрібно змінювати законодавство в певних питаннях стосовно доріг, власне, і портів наших. І от коли така теза прозвучала, не можу не запитати, чи не плануєте ви балотуватися до Верховної Ради України на виборах, які будуть дуже скоро вже в кінці жовтня 2019 року. І якщо плануєте, чи буде це пов'язано з політичним проєктом «Наш край», тому що яка взагалі доля політичної партії «Наш край»? Почнемо з останнього. Яка доля політичної партії «Наш край»? Політичної партії є співголови, які 5 співголов, які вирішують долю політичної партії «Наш край». Також є політрада, де я являюсь членом цієї політради. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, питання
не стоїть взагалі, що робити з партією «Наш край». Вона сьогодні розвивається. В Миколаївській області це сама чисельна партія депутатів. У нас 313 депутатів політичної партії «Наш край». І всі наші депутати являються єдиною командою. Тому я наскільки розумію, що політична партія і далі буде розвиватися. Як далі складуться стосунки в 2020 році, в 2021, ми не можемо сказати, як воно буде. Але хочу вам сказати одне, що моє особисте бажання, щоб політична партія «Наш край» розквітала і становилася все більш міцною силою в регіонах і, мабуть, і у Верховній Раді України. Що стосується моїх політичних амбіцій, я скажу вам так. На російській мові каже, ніколи не говори ніколи. Коли буде прийнято рішення, що будуть парламентські вибори, буде прийнято рішення в моїй сім'ї, в першу чергу, потім з моїм бізнес-партнером і з нашим колективом буде прийнято рішення, чи є бажання балотуватися, чи немає. Сьогодні говорити про є бажання чи немає, не можу вам сказати. Я недаремно просто запитала, тому що я повністю з вами згодна стосовно того, що народний депутат України не має робити ту роботу, таку мізерну, та, яку він робить на своїх округах. Він має змінювати закони і, можливо, запропонувати нові правила діяльності власне нашого суспільства. Тому... От для прикладу, знаєте, хочу вам сказати про нашу обласну раду. Ми вперше в грудні місяці, завдяки ініціативі депутатського корпусу комісії АПК, ми прийняли регіональну програму про замовлення для студентів аграрного університету, де виділили 1,860 мільйона коштів, де сьогодні діти, біля 40 дітей, можуть поступити в Національний аграрний університет за кошти обласного бюджету. І будуть навчатися, не треба буде платити ні батькам, не державному бюджету. Це державне замовлення. Регіональне замовлення Миколаївської області. От такі програми, але на державному рівні, повинні робити депутати Верховної Ради, змінювати закони. А ми, як громадяни, які живемо, повинні виконувати ці закони. Сьогодні всі кажуть про корупцію, про те не робиться так. Поміняйте закони, щоб їх не було. Яку б людину не поставили керівником цього, треба міняти систему. Поміняйте систему, без різниці, хто буде керівником цієї служби. Я зрозуміла і дуже цікаво, насправді, ваші відповіді. Дуже вдячна вам за розмову. Я сподіваюся, що вам сподобалось також в студії спілкуватися з нами. Тому я дякую також за увагу нашим глядачам. Нагадую, що гостем ефіру став Юрій Кормишкін, голова фракції політичної партії «Наш край» в Миколаївській обласній раді. До зустрічі!